Бруно Фереро. Лінзи під повіками. Одного літнього дня змія зустріла в лісі свого приятеля Тхора. «Як поживаєш?» – спитав її Тхір. «Вже віддавна не бачив тебе». «Начебто добре», – відповіла та. «Але майже не бачу. Мушу ставити собі під повіки лінзи». Придбавши лінзи, змія знову зустріла Тхора. «Як тепер живеться?» – спитав її Тхір. «Тепер не лише добре бачу», – відповіла змія, – «покращилося навіть моє родинне життя». «Тож як лінзи могли покращити твоє родинне життя?» – здивувався Тхір. «Дуже просто», – відповіла змія. «Я виявила, що жила з гумовим шлангом, яким поливають город». Остання хвороба, яку відкрили, зветься синдром невидимої людини. Поруч із нами живе якась особа. Ми заважуємо її фізичну присутність, але вдаємо, що не бачимо її. Так, наче не хочемо бачити. Один письменник розповідає, подружжя виховало 4 дітей, допомогло всім одружитися, і коли залишилося зі собою наодинці, чоловік, приглядаючись до дружини, раптом запитав: «А ти хто?»